Збройні сили України відчайдушно захищають нашу державу та нещадно нищать ворога на всіх напрямках, стримуючи ворожі війська та завдаючи їм серйозних втрат. Кількість знищених танків окупантів, літаків, винищувачів та бомбардувальників, бойових броньованих машин, протиповітряних систем, артилерійських установок, реактивних систем залпового вогню та іншої техніки вимірюється сотнями одиниць, а їх загальний рахунок уже пішов на тисячі. Проте є особливо цінна як з військової точки зору, так і з фінансової точки зору техніка, яку Збройні Сили України вже перетворили і продовжують перетворювати на металобрухт. У цьому відео ми розкажемо вам про 12 найдорожчих одиниць російської техніки, яку знищили ЗСУ. Найдешевший екземпляр рейтингу, який обіймає 12-ту сходинку нашого топу – броньована машина «Тайфун К», яка являє собою універсальний бронеавтомобіль підвищеної захищеності. Бронювання відповідає рівню 3Б натівської класифікації, за яким машина витримує підрив осколково-фугасних пристроїв вагою 8 кілограмів у тротиловому еквіваленті біля будь-якого місця автомобіля. Протикульний захист відповідає 4-му рівню. На вантажівці встановлена комбінована броня з кераміки і сталі, яка захищає від бронебійних куль калібру 14,5 на 114 мм, а також броньоване скло завдовжки 128 мм з прозорістю 70%. Вартість однієї такої броньованої машини перевищує 1 мільйон доларів. Збройними силами України було знищено як мінімум 3 одиниці такої техніки. Ще 2 броньовані машини «Тайфун К» захопили ЗСУ. На 11-й позиції в нашому списку – основний бойовий танк Російської Федерації Т-90 «Владимир». Вартість однієї одиниці такого танку – 3 мільйони доларів. Танк Т-90 створений у кінці 1980-х, початку 90-х років, як глибока модернізація танку Т-72Б. Танк обладнаний комплексом «Айнет», який дозволяє вести вогонь снарядами з дистанційним підривом. Ці снаряди перевершують звичайні осколково-фугасні снаряди у кілька разів за ефективністю ураження живої сили. Також танки Т-90 мають комплект електронно-оптичного активного захисту від високоточної зброї «Штора-1». Хоча все це аж ніяк не заважає Збройним силам України нищити російські танки. На сьогоднішній день кількість знищених танків окупантів різних моделей та модифікацій перевищує 1200 одиниць. 10-ту сходинку нашого топу обіймає самохідний зенітний ракетно-гарматний комплекс наземного базування «Панцер-С-1» вартістю 14 мільйонів доларів. Цей ЗРК оснащений сучасним обладнанням і призначений для ближнього прикриття цивільних і військових об'єктів, у тому числі комплексів протиповітряної оборони великої дальності, від усіх сучасних і перспективних засобів повітряного нападу. Також комплекс здатний здійснювати захист об'єктів від наземних і надводних загроз. Етапі розробки ЗРК «Панцер-С-1» мав назву «Тунгуска». З початку війни Збройні сили України знищили як мінімум 2 таких зенітно-ракетних комплекси, ще один наші захисники захопили як бойовий трофей. 9-та позиція нашого рейтингу – ударний бойовий гелікоптер К-52 «Алігатор». Це командирська машина армійської авіації, яка здійснює розвідку місцевості, ціловказівки і координацію дій групи бойових вертольотів. К-52 «Алігатор» – це одна з найновіших одиниць російської бойової авіації, що є на озброєнні у Росії. Гелікоптер оснащений протитанковим ракетним комплексом, гарматною установкою з лазерною системою наведення, авіабомбами та іншою зброєю, яка дозволяє вражати броньовану і неброньовану техніку, живу силу і повітряні цілі в бою. К-52 «Алігатор» є продовженням розвитку моделі К-50 «Чорна акула». Вартість бойової одиниці К-52 «Алігатор» – 16 мільйонів доларів. Протягом 2 місяців з початку війни Збройні сили України вже знищили більше 10 таких бойових гелікоптерів. Одна з таких бойових повітряних машин була вражена українськими десантниками 95-ї бригади за допомогою протитанкового ракетного комплексу «Стугна». На 8-му місці нашого рейтингу – літак-ретранслятор Іл-22, який виконував функцію повітряного пункту управління. Збройні сили України вразили повітряний борт на початку квітня. Із перехопленого радіообміну стало відомо, що пошкодження літака спричинили розгерметизацію кабіни, тому пілоти запросили аварійну посадку на аеродромі Ростова. Вартість такого літака – 30 мільйонів доларів.
Сьому сходинку в нашому топі обіймає багатоцільовий винищувач четвертого покоління Су-35, який є одним з основних винищувачів військово-повітряних сил Російської Федерації, розроблений дослідницько-конструкторським бюро Сухого як подальший розвиток Су-27. Вартість одного такого літака перевищує 32 мільйони доларів. Експортна ж вартість таких літаків перевищує цю суму у два рази. На фото, які ви бачите, уламки літака, який був збитий поблизу Ізюма, що на Харківщині. Нашим військовим вдалося не лише збити винищувач, а й захопити в полон пілота. Спроби росіян його евакуювати гелікоптерами провалилися. На шостій позиції нашого рейтингу – радянсько-російський винищувач-бомбардувальник Су-34. Це багатофункціональний надзвуковий фронтовий літак, який відноситься до покоління 4++. Винищувач, призначений для завдання ударів авіаційними засобами ураження по цілях противника в оперативно-тактичній глибині з зосередженням основних зусиль на відстані від 150 до 600 кілометрів на лінії бойового зіткнення. Вартість одного такого літака – 36 мільйонів доларів. Кількість збитих ЗСУ бомбардувальників цієї моделі вимірюється кількома десятками. На п'ятому місці російський надманевровий багатоцільовий винищувач Су-35С, який є глибокою модернізацією Су-27. Виробник заявляє про використання в літаку технологій, притаманних п'ятому поколінню винищувачів. Мова йде насамперед про новий комплекс авіоніки на основі цифрової інформаційно-керуючої системи, нові радіолокаційні системи з фазованою решіткою з великою дальністю виявлення цілей та збільшеною кількістю цілей, які одночасно спостерігаються та обстрілюються. Нові двигуни з підвищеною тягою та керованим вектором тяги. Приблизна вартість одного такого літака – 50 мільйонів доларів. Кількість знищених ЗСУ літальних одиниць цієї моделі вимірюється десятками. Варто зазначити, що загалом за 2,5 місяці російсько-української війни Збройні сили України збили 200 літаків окупантів, які бомбили мирні українські міста. До речі, рекомендуємо вам також переглянути відео про 10 найбільш зруйнованих міст України, опубліковане на нашому каналі. Четверту сходинку нашого топу обіймає великий десантний корабель «Саратов», який 21 березня 2022 року у складі групи кораблів прибув до окупованого російськими військами Бердянська для вивантаження техніки та десанту. У тому ж порту Бердянська цей корабель вартістю 75 мільйонів доларів був знищений Збройними силами України за допомогою ракети «Точка-У». Унаслідок вибуху та пожежі на кораблі «Саратов» були пошкоджені ще два російські кораблі. За словами генерал-майора СБУ Віктора Ягуна, ситуація є унікальною, бо раніше ніхто ніколи не використовував таку систему зброї проти кораблів. Відкриває трійку найдорожчої техніки, яку знищили ЗСУ, літак Іл-76. Іл-76 – це радянський важкий військово-транспортний літак, який призначений для транспортування техніки і вантажів різного призначення. Літак, у залежності від модифікації, здатний доставляти вантажі максимальною вагою від 20 до 60 тонн на відстань від 3600 до 4200 кілометрів з крейсерською швидкістю від 770 до 800 кілометрів на годину. 26 лютого Збройні сили протиповітряної оборони України збили Іл-76 разом з десантом у районі Василькова на Київщині. Вартість такого літака – 86 мільйонів доларів. Ще один такий літак Іл-76 також разом з десантом збили під Кропивницьким. Срібло нашого рейтингу дістається російському зенітно-ракетному комплексу «Іскандер-М». «Іскандер» – це сімейство оперативно-тактичних ракетних комплексів класу «Земля-Земля». Максимальна дальність ураження цілі балістичними ракетами з оперативно-тактичного ракетного комплексу «Іскандер-М» не менше 500 кілометрів. І, за експертними оцінками, може сягати 700 кілометрів при застосуванні ядерної боєголовки або полегшеної звичайної боєголовки. 10 березня в Чернігівській області Збройні сили України знищили дивізіон балістичних оперативно-тактичних комплексів «Іскандер-М» орієнтовною вартістю у 100 мільйонів доларів. І беззаперечний лідер нашого рейтингу – флагман Чорноморського флоту Російської Федерації – гвардійський ракетний крейсер «Москва», який був збудований на Миколаївському суднобудівному заводі і був гордістю військово-морського флоту Росії. Крейсер був призначений для завдання ударів по великих надводних кораблях противника, забезпечував бойову стійкість корабельних протичовнових груп, а також міг здійснювати протиповітряну оборону віддалених з'єднань та вогневу підтримку десанту. У ніч на 14 квітня
2022 року Збройні сили України завдали удару по крейсеру «Москва» двома ракетами «Нептун». На кораблі спалахнула пожежа та здетонував боєкомплект, у результаті чого крейсер «Москва» затонув. Затонулий крейсер вартістю у 750 мільйонів доларів став найдорожчою військовою втратою Росії у війні з Україною. На сьогоднішній день Збройні сили України продовжують нищити окупанта та героїчно і самовіддано боронити Україну. Ставте вподобайку цьому відео, якщо вірите у ЗСУ та перемогу України. Та підписуйтеся на патріотичний україномовний YouTube-канал про Україну. Усім доброго здоров'я та хай щастить!